Отже, мене звати Микола Фаріон, я мобайл девелопер на SoftServe, і сьогодні я вам розкажу про розробку 2D мобайл ігор, які базуються на карті. Ось сьогодні ми пройдемося по такій короткій адженді. Загалом я розкажу, що таке tile-based гра, які вони бувають, тобто відомі tile-based ігри, і можливо ви навіть не знали, але ви вже таку бавились гру. Ось, далі я розкажу про Development Tools, яку можна вважати енджином, це Cocos 2D. Ось і його там історію, тобто як він модифікувався і які зараз є варіанти для розробки. Далі ми поговоримо про Tools для розробки самих карт, на основі яких буде і наша гра. І ми поговоримо також про Tools, яка буде використовуватись для створення нашого персонажа, зокрема його рухів анімації. Крім того, ми глянемо до секції коду, ось як завантажувати карти, як завантажувати нашого персонажа і які трикі моменти є при створенні рухів. От. А також ми розкажемо, що таке NPC і як їх додати до гри. Ось. І в кінці ми проведемо коротке демо, ну, на якому я покажу, як працює оця гра. І в кінці я пошарю цю презентацію разом з проєктом. Ось. Що ж, давайте почнемо. Ну, загалом tile-based гра. Що це таке? Tile-based гра – це гра, яка базується на карті. Зазвичай кожна карта складається з маленьких компонентів, таких, так би мовити, прямокутничків, за допомогою яких малюється вся повністю карта. Ці прямокутнички якраз і називаються тайлами. Ось, типові ігри, це, які базуються на тайл. Це є Super Mario, Zelda, Pac-Man, герої другі. Також вони були написані за допомогою tile-based мапи. Ось. З таких відомих популярних ігор також використовуються різні проекції. Тобто в даному випадку ми будемо розглядати найпростішу проекцію, хоча можна їх розглядати ізометрично і ортогональну проекцію, але це вже більш цікавіший став, який вже можна буде потім іншим разом розглянути. Загалом розкажу про Cocos 2D, це якраз основа, на якій ми будемо будуватись, от, і його таку коротеньку історію, чому саме Cocos 2D, чому саме його різновид 2DX ми будемо використовувати. І що їх склалось? Загалом, Cocos 2D був одним з кращих фреймворків для мобайл-девелопменту iOS. Я як iOS-розробник не міг не звернути на нього увагу. Але з виходом від Apple AppKit, SpriteKit, виникла дуже велика проблема через те, що більшість ринку, який був захоплений Cocos 2D, перейшов до SpriteKit, бо це був нативний вже development kit для ігор. От. Незважаючи на те, що SpriteKit забрав велику долю ринку від Cocos 2D, Cocos вирішив не здатись, і його розробники розробили кросплатформену вже версію, яка базувалась на C++. Це є різновид Cocos 2DX. Ось, в даному випадку ми можемо побачити, як Cocos 2DX виглядає і як на ньому ігри. Тобто ми бачимо, що є перелік платформ, які входять до можливих варіантів, де може ваш кінцевий продукт, ваша гра запускатись. І також ми бачимо різновид різних мов, тобто чим ми можемо писати насправді. Тобто ми можемо писати і на JavaScript, і можемо і на Lua, і на C++. В даному випадку я буду розглядати варіант на C++, тому що кожен iOS-девелопер стикається з C++, якщо він от працює з якимись лібами, ось, йому приходиться працювати з C++. Тому це найбільш, на мою думку, це найбільш рідний. Крім того, є багато різних інжинів, тобто є Unity дуже відомий, є Unreal Engine, LibGDX, от, той же самий SpriteKit, але в них є свої відмінності, тобто деякі є лімітовані, деякі мають дуже багато своїх, можна сказати, таких примочок. Але деякі, наприклад, по мові просто не підходять. Наприклад, якщо я не знаю C-Sharp, я, наприклад, на Unity не дуже щось зможу написати. Тобто, ось, чи там
Якщо там мені треба чогось полегше, мається на увазі щось легше, мені не треба Unreal Engine використовувати. Тому в даному випадку я обрав COCOS 2DX, він, на мій погляд, виглядає найпростішим для старту для iOS-девелопера. Ось. Зараз я вам розкажу коротко про гру, яку ми будемо пробувати імплементнути. Ось, тобто я вже її попередньо підготував, я вам коротко про неї розкажу, і ми в кінці подивимося по ній демо. Загалом, що ця гра собою представляє? Це є 2D-гра, це є role-playing game, вона ж також відома як RPG, стиль цієї гри, коли персонаж має певну якусь задачу, і він її виконує. Тобто особа не від першого лиця ходить, а ходить від якогось іншого персонажа і виконує якісь квести або щось тому подібне. От, ми покриємо, як в цій нашій грі ми покриємо такі задачі, які стикаються в game development, такі як пересування персонажа по карті, розв'язок колізій, тобто як ми маємо вирішувати, де персонаж має ходити, а де немає, тобто якісь блокери, як ми це маємо визначати. Також ми будемо визначати анімацію, тобто як промальовувати анімацію так, щоб вона відбувалась одночасно з рухом. І також ми покажемо, як здійснювати примітивну комунікацію з NPC, тобто в вигляді діалогів. Ось. Що ж, загалом про COCOS 2DX я скажу, що переглядаючи ці всі варіанти, я дивився на COCOS. Спочатку я хотів Objective-C взяти COCOS 2D, але виникла така цікава подія, що COCOS 2D почав масово змінювати свою API, і вони викинули support TileMap. Так як я вже сказав, що я буду працювати з TileMap, тому я вирішив перейти на 2DX, щоб це продемонструвати, бо насправді COCOS 2D зараз з TileMap не дуже дружить. От, в нього є, немає свого рідного імплементера, вони його просто викинули. От. Або можна юзати deprecated класи. Тому ми вирішили заюзати в цьому проєкті up-to-date. Ми це можемо, щоб засетапити наш проєкт, ми дістаємо latest COCOS tools, які є на їхньому сайті. От. Далі ми можемо, щоб це засетапити, це от такий короткий опис того, як їх сетапити. Після того, як ми скачали tools, ми змушені здійснити сетап, Python-овський скрипт. Після чого нам цей скрипт запропонує Android конфігурацію. Ця конфігурація не є обов'язкова, тому ми можемо її скіпнути. Але після того нам обов'язково треба буде виконати запис в bash profile для того, щоб наш COCOS міг зареєструватись в системі. І після того ми вже можемо в одну стрічку згенерувати COCOS 2DX Project. Тобто в даному випадку ми створюємо COCOS, далі назва нашого проєкту, далі в нас є ідентифікатор, тобто, який буде використовуватися. Далі тут вказується мова, і далі вказується директорія, де воно буде створиться на цей новий проєкт. В мене вже є це готове. Я зараз продемонструю вам, от як це виглядає вже створений. Тобто, в мене створився отакий вже проєкт, в якого є iOS, а також Mac-конфігурація. Крім того, в нього є ще інші конфігурації для інших систем, але в даному випадку я покажу тільки iOS і Mac. Чому? Бо це з точки зору iOS-девелопера, це я показую. От. Загалом, що нам треба для того, щоб почати девелопмент? Кожна tile-based гра базується на тайлах. Тайли треба розробляти з допомогою, треба або використовувати вже існуючі, або пробувати створювати тайл-мепи на основі існуючих тайлів в тайл-редакторі. Один з найпоширеніших – це є Tiled. Що дуже тішить, це те, що він є безкоштовний. Його створив такий дядечко, я не знаю, боюсь просто помолитись в його вимові, його імені і прізвище, тому я просто його виділю. Ось. І цей редактор є безкоштовний, в ньому можна, його можна скачати за цим посиланням, і в ньому можна здійснювати створення мап
конфігурацій. В даному випадку ми бачимо ось це кусочок мапи, яку ми сьогодні будемо бачити. Кожна ця клітинка – це є маленький тайл. Коли вся велика – це площина, тобто це є, по суті, вся мапа. В даному випадку exit – це в нас наш вихід, який буде об'єктом. Коли ми, у нас персонаж буде сюди заходити, ми будемо ловити якісь івенти. От. І тепер я коротко так покажу, що собою представляє Tilet. Tilet – це така, можна сказати, аплікуха, яка дозволяє генерувати мапи на основі попередньо заготовлених спрайтів, які вони ще називаються тайлами, просто тайлсети, які ви підвантажуєте і додаєте собі, малюєте, так би мовити, свою карту, базуючись просто брашом. Тобто у вас є пен, можна сказати, такий клон-стемп, на основі якого ви малюєте. От я зараз вам покажу, це тайлет, оце карта, я в принципі не хочу ці псувати, тому я покажу це на новій. Тобто я покажу нову, ми вибираємо тут, у нас є орієнтейшени різні, от ми працюємо з ортогональними, але є ще, от я казав, ізометрик є ще гексагонал. Ось, насправді, ця вся карта, ці всі карти, які, от ми будемо, наша гра буде на двох картах, Horrorland і Middle of Nowhere, вони насправді є дві створені за допомогою ортогонал проекцій. От, я зараз покажу ще одну, тобто, от, тут ми задаємо величину, з якої величиною у нас буде створюватись карта, тобто ширина і висота, а тут ми вказуємо кількість пікселів на один тайл. Один тайл – це оця така маленька плиточка. От. Просто, щоб показати, як це малюється, це створюється тут, додається новий тайлсет, вибирається тайлсет і вибирається, там, наприклад, якийсь, ну, нехай буде в нас це намбери, буде спрейтшіт. От. І ми, наприклад, вибираємо, тут можемо вибрати область, от, спрейтшіта. І ми можемо цим, наприклад, малювати собі якісь, отакі, можна сказати, таку комбінацію. А ми можемо зразу малювати декілька брашів. Насправді ця операція трошки є така довга, створення карти. От, тому я не хочу присвячувати цьому багато, але якщо комусь буде цікаво, я потім можу пошарити лінки і розказати про це детальніше. От. В даному випадку стайлами ми не зберігаємо, це була тільки така вступна. Ось. На основі цих тайлів ми будемо створювати нашу гру. От. І що важливо є, що Tilet є кросплатформеним, його можна запускати на Linux, Windows, на Mac. От. І як я вже казав, що він є безкоштовний, тобто це одні плюси. Єдине, що виникає питання, де взяти самі оці тайлсети. Але в інтернеті є купа ресурсів, я навіть потім скажу, як їх пошукати. Це буде ще далі. На виході з тайлсету, коли ми це все зробили, у нас видно, що у нас є розширення TMX. Що ж таке розширення TMX? Це формат вихідного файла, це якраз є tilemap. От. От яскравий приклад TMX – це кусочок тайм-апу, фрагмент виходу. От, як він описується. Це насправді самозвичайна XML-ка, в основі якої лежить просто теги, по яких лежать об'єкти, ось, і по їх параметри. Тобто в даному випадку ми кажемо, що в нас є група exit, в якій є ім'я просто виходу, який називається також exit, тип виходу exit, параметри, де він знаходиться, його ширина і його висота. Тобто це цього прямокутничка в нас є. Вибачте, зараз, секунду, я переключу просто тут. От так. Оп. У нас є оцей exit, і в нас є його параметри. Тобто, от. І ми параметри, і далі ось тут важливо, є така штука, як property. Це, по суті, кожен вихід має вказувати, куди він доставляється. Тобто, це, ці всі значення сетаються юзером. Тобто, вони не є якісь задефайнені системою, чи ще, їх можна перевизначити. В даному випадку в нас використовуються такі команди, як destination, це куди ми будемо перенаправлятись, ну і позиції start x і start y. Особливість, що в Tilet, вони, нумерація починається, як ви бачите, тобто,
починається зверху, це буде 0,0 координата отут. А тоді, якщо ви подивитесь в лівий нижній куток, якраз ви бачите 0,0 координату. Тоді, як, наприклад, ми хочемо збільшити x, ми рухаємо сюди. Тоді, як ми хочемо збільшити, наприклад, y, то ми рухаємо вниз. От. І отак воно відбувається. Тобто так. А в самому кокосі і як в OpenGL координата навпаки протилежна. Тому для того, щоб було зручно, ми оці координати трошки адаптуємо. Тобто вказуємо координати, які будуть використовуватись в видозмінному порядку. Тобто вже редаговані під OpenGL. От. Але це всього лише вказується номер тайла, от який тут, який інвертований. Тобто він іде, ніби рахується, починається не звідси, а рахунок починається звідси, тобто зворотній. От, таким чином. Що ж, ми дійшли до питання, як створити власну карту. І я вам скажу, як вже казав, що дуже легко, в інтернеті є купа ресурсів, вони є безкоштовні. Дуже крутий сайт називається Open Game Art. Він містить, я не знаю, більше 30, я бачив точно, різноманітних тайлсетів для 2D ігор. Тобто він не тільки містить для 2D ігор, але там є розділ 2D ігор, і є безкоштовні тайлсети, і є цілі редактори, тобто посилання на редактори, де ви можете створити персонажі. В принципі, на основі цього OpenGameArt був вибраний ресурс і був створений персонаж, про який я вам зараз розкажу, як текстуру. От. І також є хороші туторіали, навіть YouTube-відео від каналу, який називається Game from Scratch. Вони описують і демонструють, як користуватися правильно Tilet тулзою і як правильно створювати різноманітні там леєри чи, наприклад, об'єкти, як в даному випадку це вихід. От. Так, давайте перейдемо до текстур. Тобто, як я вже казав, що з OpenGameArt я знайшов хороший ресурс, з якого я вирішив створити персонажа. В даному випадку ось як виглядає персонаж. Ну, це насправді спрайт персонажа, і спрайт складається з частинок. Тобто недолік, що треба це все нарізати самому. От, але хто має звичку працювати з графічними редакторами, це може досить класно йому посприяти. Тобто він може там щось попробувати собі своїх персонажів понастворювати. Ось, я використав вже готовий, ну, в сенсі, я використав готові картинки, їх порізав собі цей. Це тулза для цього перегляду, це є текстур пекер. Його особливість в тому, що він дозволяє зібрати об'єкти в маленький спрайт, який потім створить на виході два файли, які будуть містити розміщення кожного компонента, тобто кожної картинки. І також буде містити, крім того, саму цю картинку, тобто спрайт. Ось, це буде два файлики. Один буде playlist, а другий буде PVR-файл, який буде містити всю ці дані. Ось, я зараз покажу вам, як здійснюється анімація, ну, тобто, як можна подивитися, що ви насправді таке нарізали, і чи воно годиться, чи не годиться. От, ви виділяєте, наприклад, декілька собі компонентів. От, я вибрав собі три. Я хочу подивитися animation preview, як він ходить. Я тут можу контролювати там якусь швидкість, як він буде ходити, тобто це переглядати. От, досить зручно і досить класно. Єдиний мінус, що тулза є платна, але якщо ви хочете всі фічі, тобто мати хорошу компресію і тому подібне, але якщо ви готові, тобто пожертвувати трохи компресію, ви вчитеся тільки, то вам достатньо безкоштовної версії. От, вона, можна сказати, не є сильно лімітована, тобто більшість можливостей в ній доступні. І також у вас є можливість на 7 днів скористуватися скористуватися про-версією. Тобто про-версію, де йде всі алгоритми і тому подібне. Тобто, що є досить хороше, якщо вам треба одну гру створити, ви спокійно можете використати цей редактор. Або, звісно, ви можете його придбати також. Ось. Цей редактор створив Андре Рьов. І він якраз дуже цим цікавився. Є дуже багато від нього всяких статтів.
дуже розкручений оцей текстур пекер. В нього є дуже багато туторіалів, і він супортить багато різноманітних двіжків, такі як Unity, CocosVD, Sprite, Phaser, Starling, і ще там є цілий ряд, я просто не буду їх перечитати. Тут я продемонстрував якраз це, що я вам показав. От, насправді, як створити це все, є от в Polynti, я тут запровадив якраз тулінку, тобто як створити свій спрайт на основі вже нарізаних картинок. Це все є добре документовано, що на відміну від Tiled, в Tiled трошки гірша документація, це за рахунок того, що він є безкоштовний. От. Що ж, давайте тепер подивимося трошки до коду, тобто ми насправді створили дві текстури, тобто на основі яких у нас буде вже карта, тобто у нас є персонаж, який, і в нас є карта, яка буде початковою картою, тобто з якою ми будемо, по якій ми будемо рухатись. Як взагалі в Кокосі працювати, тобто це так, як ми створили проект, що ми маємо побачити. Я зараз вам суденько покажу. В нас насправді буде тут створена гейм-сцена, в якій ви зможете вже створювати свої параметри. В даному випадку тут вже код я дописав, але насправді тут буде у вас тільки, по суті, декілька викликів. Це буде оцей виклик createScene і буде статичний create. А решта, що ви дописуєте, це вже імплементація ваша, тобто ви можете собі дописувати різноманітні компоненти, методи, і це все в своєму, можна сказати, леєрі, який рендерить Cocos 2D. Cocos 2D це все рендерить за принципом дерев, тобто він намагається додавати об'єкти як дерево, тобто в кожного компонента є чилди, і в чилді можуть бути також чилди, і тому за рахунок цього можна дуже легко підчіпляти нові компоненти на різні рівні, і на ну, тобто в як Z-ордері, так же само і в можна масштабувати їх без проблем. Тобто це ну, хороше таке рішення, деревовидна структура. От, ми хотіли сказати, як завантажити, по суті, карту. Ось, карту завантажити дуже просто. Cocos має вбудований клас, який працює з картами. Ми вказуємо назву в нашої карти, ми її лінкуємо до проекту. В даному випадку ось ми пролінковуємо до... Sorry, ресурсами пролінковуємо карти. От, ми пролінковуємо наш, наприклад, початковий левел, це буде Horrorland. Ми його пролінковуємо. Як я вже казав, що це опис карти буде в вигляді XML-ки. От, і в нас тут вказано, тобто, всякі позиції, різноманітні леєри. І цю карту в нас насправді цей TMX клас, він її вже прочитає без проблем. Тобто він її розпарсить. Єдине, що вам треба буде сказати, які леєри ви хочете дістати. Ось, щоб дістати леєри, ви просто вказуєте назву леєр. Дуже міцна зв'язка з назвою леєра, який є вам задекларований в карті. От, також є чітка прив'язка до картинок, які використовуються. Ви маєте носити ці картинки з собою. Тобто от так виглядає TL-сет. От якщо ви хочете там щось робити. І на основі TL-сету ви вже промальовуєте якісь свої карти. Їх треба носити з собою для того, щоб коли це все збирається, об'єкт, ну, ми маємо тільки посилання насправді в цих XML-них файлах, ми маємо тільки посилання на наші спрайти. Ось. Тепер повернемося. Тобто, для того, щоб засетити мапу недостатньо, нам треба її також додати до основного леєра, як я вже казав, що це деревовидна структура, і ми вказуємо, що ми будемо просто додавлятись поверх неї, ми вказуємо, який об'єкт і який буде Z-ордерінг, тобто як він буде позиціонуватись. Також ми ставимо базову точку, тобто якор, типу, так би мовити, такий, звідки, де у нас буде позиція основна, тобто ми можемо зміщувати, наприклад, якщо нам важливо, щоб наш об'єкт був посередині, тоді ми маємо вказати точкою чуть-чуть модифіковано. От, також нам важливо, щоб
все правильно рендерилось, ми маємо показувати певний дотримуватися певного масштабу. Адже ми будемо запускатися на різних платформах, і щоб визначити цей масштаб, в нас є вже за допомогою Cocos 2D, є наконфігуровані в AppDelegate size класи, які дозволяють майже без жодного втручання використовувати GL, OpenGL адаптивно під ваш screen size. Тепер повернемось далі до нашої карти. Тобто завантаження карти відбувається, ми завантажуємо певні рівні. От в даному випадку ми можемо також рівні виключати їхні бачення. В даному випадку це мета-рівень, який нам каже про блокери. Ми його бачили ось тут. Це оцей червоний контур. Це він каже, що туди заходити не можна. Ось. Ми його далі будемо використовувати. Всі ці позначки, мета і тому подібне, це вони не є задефайнені, тобто це які ви собі задасте, такі вони і будуть. Ось. Також в нас є object групи, крім леєрів. Object групи, вони вже володіють певними об'єктами, тобто параметрами. Ми можемо промальовувати їм координати. В даному випадку, як ми бачили, вихід наш з карти, він був групою реалізований з багатьма параметрами. Тепер я хочу показати, як насправді це виглядає. От початковий init. У вас тільки завантажується ваш леєр, і ви маєте, тобто, перевірити, чи ваш суперклас завантажується. Далі завантажите вашу карту, і далі ви завантажуєте вашого героя. От. В даному випадку герой у нас такий скелетик, тому я його назвав Bones. От. І ви маєте сказати, так як було показано в Tiled Editor, вибачте, в Texture Editor, було показано, що назви, щоб знати, куди об'єкт рухається, ви маєте вибирати дірекшени. Тобто в даному випадку я використовував специфікатори і колонки. Тобто, бо я цю картинку розрізав на колонки, і відповідно, щоб знати, яка колонка і який ідентифікатор, щоб знати правильну анімацію, тобто, що за чим, в якої послідовності відображати. Ось, ви показуєте стартову картинку, яка буде завантажуватись. Далі вказуєте позицію, з якої об'єкт має почати. В даному випадку я просто собі задефайнив деякі позиції, тобто там для перевірки. От. І також тут масштабування, воно так як в нас в айфоні треба кращий скейл, то я вирішив, що персонажа ми просто будемо більш деталізовано показувати, щоб він був кращий. Ось, і, звісно, тут вже anchor point, як я розказував, що якщо нам треба змінювати об'єкт якийсь щоб його презентувати посередині, ми вказуємо його не нульову точку, а його середину точки. Таким чином ми досягаємо, що об'єкт буде рухатись посередині. Тобто, ось, щоб це його буде як центральна позиція, до якої буде прив'язано все. Далі в нас є рівень, на який ми маємо поставити це леєр. От, наприклад, в даному випадку це рівень підлоги, тобто на який ми ставимо нашого героя. От, і кажемо, що він буде от на даному рівні, він буде на рівні підлоги відображатись. Ну і далі ми використовуємо собі якусь константу, яка каже в подальшому, чи персонаж може рухатись, чи не може рухатись. Це все з user-defined. Ось, ви можете використовувати свої імена. Як перевіряти, чи користувач, ну, ви завантажили карту, все класно, у вас відображається ось така карта. Ну, вона вже буде, правда, трошки інша, але можу я навіть вам показати. Ось, секунду. Гаразд. У вас завантажується така карта і персонаж. Як порухати персонажа, як контролити його рухи? Для того, щоб контролити його рухи, нам треба ловити івенти з даного випадку, якщо ми плануємо працювати з будь-яким, там, я не знаю, телефоном чи, наприклад, на десктопі, нам треба ловити івенти від кліку. От кліку, тапу. Для того це вже є прописаний touch event, ось, і ми на нього просто скидаємо лисенера на тачі. І ось це стандартний. Стандартна рекомендація, яка рекомендує Cocos 3.13 використовувати. От. Попередні версії мали іншу імплементацію, тому от якраз це up-to-date якраз версія, яку я б радив використовувати.
для того, щоб у вас не було ніяких конфюзів. Ось. Коли подія on enter, ви також підписуєтесь. Кожен леєр має подію enter. Це коли ви заходите тільки на завантажити якийсь рівень, і у вас додаток піднявся, з нього завантажується on enter event. Ось. І тут ви якраз маєте зареєструвати свої колбеки. І це також ви можете отут schedule update. В даному випадку це підписка на апдейт карти. Тобто, що карта час від часу буде кидати подію, що вона хоче отримати нові дані, щоб щось перемалювалося, наприклад, позиція персонажа чи щось тому подібне. От. Колбеки ці відписуються автоматично, їх не треба ніде потім відписуватись вручну, що є досить зручно. Коли ми отримали, підписалися ось тут на колбек, коли юзер преснув на якийсь таб, ми отримали івент, як визначити, куди нам рухатись. Юзер розпізнає, куди він сам, ну, точніше, девелопер розпізнає, куди тапнув юзер, це за допомогою координати в юшці. Цю координату конвертується в OpenGL Layer, тобто як вона репрезентується насправді. А ця вже координата з OpenGL Layer репрезентується в координатну систему самого нода, тобто компонента оцього tree-based структури, яке я розказував, що, кожна, що в карті промальовано як... Вибачте, секунду, я задалекшов. В карта промальована як в виді деревовидному, і тому, тобто, щоб кожен нод має свою певні зміщення, тобто може мати свої офсети, може мати свої скейлінги, і щоб це правильно перевести, рекомендовано конвертувати в цей нод space. В моєму випадку це зроблено просто автоматично для того, щоб не допустити помилки, хоча я там не використовую якихось advanced scalingів, просто це такий як шаблон. Ось. Далі ми отримуємо реальну позицію нашого персонажа і обчислюємо різницю, тобто, ну, в даному випадку імплементація може бути переписана, але в даному випадку ми просто обчислюємо різницю локацій і по цій локації визначаємо, де персонаж має, куди він має рухатись. І далі ми кидаємо подію, щоб виклик методу, щоб оновити позицію для нашого гравця, у даному випадку персонажа. Що ми робимо на оновленні позиції? Ми насправді створюємо анімації для руху. Тобто, ми, коли ми створювали ось цей в Texture Packer Editor нашу анімацію, ми її тільки створювали тут, візуально. Тобто, насправді, в нас її немає, в нас є просто, вона розписана, але щоб її задіяти, нам треба її виконати з коду. Як це виконати? Насправді, для того робиться перелік кожних цих кадрів в циклі. От, якщо ви знизу бачите кусочок коду, в даному випадку ми будемо перечисляти три кадри з частотою 0.15. Ось, і кожен кадр з такою частотою просто буде пробігати, і це буде отак виглядати наша анімація. Ось, це от наш приклад, як у нас буде персонаж бігати. І коли ми отримали оцю анімацію, це якраз Create Hero Animation оцей, тоді ми можемо цю анімацію передати в аніматор сам, типу, який буде програвати цю акцію, це відображення, цей рух. І ми далі маємо дізнатись подію, коли це закінчилось. Тобто ми кажемо також собі callback якийсь, donation, наприклад, скажемо, куди він має звернутись, коли завершиться наш пробіг по карті. От. Цікавий нюанс є, що в Cocos 2DX додавали послідовність sequence, а також послідовність swap, яка використовується для того, щоб sequence – це послідовно, swap використовується, щоб одночасно запускати дії. В даному випадку sequence використовується для того, щоб запустити action, потім done action. Якби в нас було б swap, то б ці дві події запустилися б одночасно. От. Ну і сам рух персонажа тут вказано, з якою затримкою його використати. От. І вказано, на яку позицію. Це є action move to, і це якраз action спокійно сетається в послідовність. Тобто такий принцип. І запускається, от кожна подія вказується, на якому об'єкті її запускати. От. Ну, коротко так покажу,
Як це виглядає більш вже деталізовано, описано? Це в нас от ці move action-и ми визначаємо. Тобто також, чи користувач може йти, ми наперед заблокуємо, що він може йти, щоб в нас він не бігав, коли в нас він насправді промальовується якось action, тим самим ми блокуємо наш відхід, ставлячи отакий примітивний блокер. От. Що він виходить з функції і нам не пересувається, якщо, наприклад, в момент відображення нашої анімації юзер ще раз тиснув кудись на екран, тобто щоб це не програвалось так, тобто щоб в нас не було якихось затримок через те, що вся анімація програється з... Ну, щоб в нас не було розсинхрону, точніше, через те, що анімація програється з затримкою. От, тепер такий вже останній пункт, перед тим, як ми перейдемо до демо. Це як написати, по суті, NPC-шку. Тобто у нас є мувменти, і ми хочемо тепер вирішити, що персонаж кудись ходить. Нам треба, щоб він до когось, наприклад, звертався, чи щось тому подібне. Для цього я створив спеціальний клас, просто базовий NPC, який насправді є... насправді це є абстрактний клас, який не має імплементації. Ось, що в ньому є... З нього вже всі інші NPC-шки будуть базуватись, в нього передається callback, який має спрацьовувати, коли з ним відбувається подія інтеракт, взаємодія. Ось, і вона має викидатись певний callback на певний рівень сценарію, який ми вказували. В даному випадку ми будемо просто спілкуватися з персонажем, і ми будемо вказувати, хто і що буде говорити. От. Це збереження, тобто для того, щоб ми могли з верхнього рівня доступитись до цих методів, ми собі просто записали це як по ієрархії, як protected. Звісно, цей код може модифікуватись, це я не презентую, що це як якийсь панацея, а це може бути модифіковано і може написано краще вами. Що ж, а тепер давайте я вам покажу демо, що, як воно працює, це, що воно було описано зверху і... Як взагалі виглядає наш проект? В даному випадку ось проект складається з структури. Це в нас є Game World Sense, це якраз основний наш леєр, на якому буде якраз все відбуватись. Він має в собі такі методи, от тут перелік методів. Це як ініціалізація карти, завантаження під карти, тобто це в нас ініціалізується повністю сцена, а тут вже карта завантажується, яку ми будемо використовувати. В даному випадку в нас є дві карти. Реалізовані Horrorland і Middle of Nowhere. Ось. Далі в нас є методи для встановлення позиції персонажа і також закінчення анімації. Ось. В нас є івенти для апдейту самого нашого леєра, тобто нашої гейм-сцени. Тобто час від часу цей івент тригериться і ми маємо оновлювати. В даному випадку ми позиціонуємо камеру так, як в нас рухається герой. От, це така ідея. І в нас ще є ці виклики, що я казав, що ми підписуємося тут нашими хендлерами на тачі. І от обробка наших тачів. Тобто ось, це обробка тачів. І ми в тачах ще також вписуємо логіку, яка відповідає за пересування. От, тобто ми вказуємо, куди має посунутись персонаж. І також ми можемо вказати, що, наприклад, має якась подія відбутись, наприклад, сховати діалог чи щось тому подібне. От. Коли ми сетуємо плеєр позицію персонажа, ми також виконуємо анімації і перевіряємо, чи в нас немає колізій, і чи ми, наприклад, не здійснюємо комунікацію з NPC-шкою. Тобто NPC – це non-player character, це будь-який персонаж, яким не грає особа, це може бути просто персонаж, який здійснює певну дію на карті. Ось. Може якийсь гайд дає або щось тому подібне. Загалом в нас ми написали такі утиліти, які допомагають визначити координату в позиції відносно tiled системи, щоб було зручніше визначити який об'єкт. І за допомогою tile індекса ми можемо доступитися до нашого леєра. Тобто ми дістаємо його ID-шку, і з ID-шки ми дістаємо його параметри, тобто з цієї карти. Тобто ось цю карту можна прочитати по ID-шці, тут є ID-шки певні, і по цих ID-шках можна читати карту, тобто які відповідні там засетані значення. От. Тепер
От якраз ця анімація, що я розказував. І кінцева от анімація, коли він закінчує вже рух. Тут я показав от приклад, як він визначає, чи він дійшов до правильного об'єкту, тобто в даному випадку це виходу. І ми читаємо об'єкт з карти і визначаємо, чи це, наприклад, якась виграшна позиція, чи там, наприклад, якесь має бути завантаження іншої карти. От. Ну і це вже показував. Це утиліти якраз для конвертації і утиліти для анімації. Тобто, як я казав, що анімація здійснюється по циклом зміни картинок, в залежності від того, який індекс. Ми просто визначаємо, з якої позиції він рухається, до якої, і базуючись на тому, ми визначаємо напрямок і додаємо цей напрямок, щоб згенерувати картинку. Щоб отримати, точніше, назву картинки, і по набір цих картинок ми перебираємо просто в аніматорі. Оце якраз є ця, оце базовий, по суті, метод, який використовують для анімації. Тобто ось. Ну і останнє, це якраз, що я казав, що NPC, розмова з NPC-характером. Що ж, давайте я тепер покажу, як воно все працює. Ми зараз запустимо проект на симуляторі. Ось, і на основі цього ви можете побачити, тобто, що ми таке згенерували. Тобто, бо в даному випадку у нас є просто тайлд карта, яку ми не бачимо. У нас немає редактора. А от ми вже і завантажили гру. А кожен тап я визначаю позицію. Ця позиція от логується сюди. Тобто, що ви тачнули, це суто для дебаг інформації. Ось. Можете на це не звертати увагу, це просто так було. От, і ми коли пересуваємося, тобто персонаж може пересуватись, але може на деякі текстури не пересуватись, бо там в нього є визначений рівень, що ось є блок. От як це визначається? Це визначається за допомогою нашої гейм-сцени. І в нас визначається подія, чи це в нас є collidable об'єкт. От. Якщо в нас є колізія, тоді він повертається і нічого нам не здійснює, ніяку позицію він не змінює. От така ідея. Звісно, це можна модифікувати, адаптувати під ваші потреби. Ось, повертаємось. От. Зараз покажу просто таке демо, як це бігає. Тобто, в даному випадку рухи персонажа можна характеризувати такою, так би мовити, ареєм 3x3. От, в цьому ареї він, значить від того, куди ви клікнете, наприклад, чи ви клікнете вліво чи вправо, він буде пробувати пересуватись туди, тобто на зміщення плюс один. От, як би мовити, такий прямокутник довкола персонажа. Ось, якщо ми клікнемо, от зараз ми маємо NPC-шку, якщо ми клікнемо на NPC-шку, у нас він скаже якийсь от меседж. В даному випадку це назва персонажа, ну, NPC-шки, і він нам каже, що от, от такий квест. Що зайди в таємне місто, зайди в старе місто, щоб дізнати там якісь секретні знання. Ну і ми його послухали і пішли туди. От. Також тут можна додати купу своїх подій, тобто ми можемо контролювати. Ви тільки що бачили рух з карти. Рух карти здійснюється автоматично, тобто, можливо, воно трошки незручно. Можливо, це треба адаптувати, але ну, в даному випадку це просто початкова версія, яку презентувати, вона поміщається в один, ну, в декілька файлів, ось, і от, ми в даному випадку, це приклад був екзита, от, ми зобразили якийсь екзит, і ми перейшли на екзит, от, подію, і з екзита вийшли, от, от, це все можна адаптувати, можна додавати свої події, можна додавати більшість об'єктів, це все промальовується за допомогою, ну, звичайного набору картинок і редакторів. Тобто більшість логіки по карті зашивається в саму карту. От що є досить зручно, але є незручно частково прив'язка. Тобто є дуже міцна прив'язка між картою і самою грою. Тобто має бути якийсь адаптер, який по суті парсить, що є на карті. Ось також у нас є от якісь, наприклад, ті ж самі NPC-шки, які там задають нам питання, наприклад, ось там, і там, наприклад, нам чи погрожує, чи щось тому подібне. Можна там, наприклад, робити якісь події, що, наприклад, він там, чи в нас якісь додати тут життя, чи якісь ще інші компоненти, тобто вже додати іншу гру.
От. І додати іншу логіку. В даному випадку я показав просто звичайну комунікацію, як це відбувається. Ось. Ну, ось таке коротеньке демо. А зараз я хочу перейти до питань. Можливо, у вас виникли якісь питання. Можливо, щось це треба більше акцентувати увагу. Ось. Алло, привет. Привет. У меня есть вопрос по поводу вот кроссплатформенности. Там ты показывал красивый слайдик того, что насколько какие платформы поддерживаются. Это сейчас реализация именно для iOS, она на плюсах. Что мне нужно сделать, чтобы там получить реализацию для Android или для Windows? Мне нужно просто, получается, этот же код всунуть в проект только для платформы? Или он есть, он уже кроссплатформенный, или он все-таки зависит как-то от iOS сейчас? Тебя не слышно, если что. Ага. Дивіться, цей код, який саме не чути. Да. Цей код він написаний на плюсах, і він має бути кросплатформений. Тобто, якщо ви знаєте GNI, з точки зору Java, тобто ви можете спокійно це все під'єднати, і Java має цього супорт. Тобто є туторіали, які дозволяють. Я от можу зараз вам показати. Тобто, з точки зору iOS, я можу цей же самий проект поранити на Mac-у. От, при тому не змінюючи ніякий код. От, тобто в даному випадку я показую iOS компонент, але зараз секунду. Секунду. Хочу кокос. От, це мої проекти. Я просто хочу показати, як виглядає оце мій RPG. Ось, насправді є тут перелік. От, Project iOS Mac. Це в даному випадку, в який я раню. Ось він. Але ви можете, тобто, насправді тут ще є під Android, Android Studio, тобто от. І вони мають свої підкласи, тобто, але ресурси, бачите, ресурси всі йдуть сюди, тобто ресурси, і також, ну, в даному випадку це там картинки, там персонажі, які в нас там описані. Це все відбувається на рівні кросплатформеного. В класах ви також прописуєте загальні класи, тобто класи вже й супортяться, тобто на різних платформах це вже C++ є адаптований. Ви базуєтесь поверху, в даному випадку мої класи це, от це, оце мої класи плюс оце. От, тобто це все ви собі додаєте без проблем, і ви, якщо ви пропишете, наприклад, якийсь там, я не знаю, якщо у вас є якийсь кастомний компонент, ви можете собі прописати якийсь define, там, наприклад, в C++ коді, який буде там тільки там для вас, там, наприклад, там, я не знаю, наприклад, там, то, для прикладу, може бути так. І ви там можете прописати код, наприклад, там, ось, використаємо так. Ось, ви можете спокійно тут дописати якийсь код, наприклад, який буде тільки на Android ранитись. Тобто, якщо ви собі такі предефайнені компоненти пропишете. Ось. Тобто, залежно від того, як ви будете збирати, це не буде проблеми жодної для вас. Тобто, це кросплатформений код, який буде ранитись на різних платформах. Єдине, що вам прийдеться це адаптувати частково з GNI. Тобто, якщо ви хочете на C++ щось додатково дописувати, що не є стандартне, не описується в методи. В даному випадку. Ну, тобто, якщо ви хочете вийти за межі цього класу і створити на рівні app-делегата щось додати, то вам прийдеться це вже бавити з GNI. Якщо ви на рівні стандартної сцени це дописали, вам не буде такої величезної проблеми через те, що Android це буде, ну, буде сприймати. Єдине, що ви маєте будете змушені передати виклики. Якщо ви хочете, наприклад, кастомну в'юшку, ну, в даному випадку UI-ку додати, там, наприклад, хочете на півскріна додати якийсь свій кастомний компонент. Там, наприклад, в мене є компонент, який називається GameTextBox. От. GameTextBox – це звичайний компонент, який є кросплатформений, який дозволяє створити ось, якщо ви бачили карту зараз, секунду. От, оце якраз GameTextBox є, який кидає текст на основу такої картинки. Ось, ну, поверху такої картинки він кидає текст.
От, і він генерується вже. Ви собі можете єдине, що цей код не є дуже універсальний, тобто в даному випадку тут параметри підігнані, але якщо ви посадите собі і підберете правильні компоненти і співвідношення, ви можете спокійно розраховувати. Ось ви тут можете вказати шрифт, сайзи і відповідно там собі певні компоненти. Хорошо, понял. Тут ты еще упоминал про ресурсы, они все в одном месте. Ресурсы, получается, в проект тянутся именно те, которые нужны непосредственно для платформы, вот именно когда я делаю уже аппликуху именно, или там все-все-все для всех платформ. Тебя опять не слышно. Дивіться, ресурси ви можете вказати окремо, тобто ви можете під свою платформу, там є папочка, і ви можете свої задефайнити, а ви можете, от і в даному випадку я дав це на всі платформи ресурси. Тобто, от ви можете там, я не знаю, non-pagged ресурси, типу, також додати для Android, чи щось тому подібне, такого роду ресурси, тобто якісь кастомні, додати суто для Android, тобто, що вас цікавить. Тобто ви можете як от загальні ресурси, це вони знаходяться отут в ресурсах. А Platform Dependent ресурси, вони є окремо, тобто свої можна додати. Тобто ви не маєте якоїсь лімітації, що ви хочете куди додати. Тобто ви можете давати один, наприклад, файл на всі компоненти. Наприклад, якщо у вас це якийсь там, я не знаю, текстовий, просто шрифт чи щось тому подібне. Чи, наприклад, якщо у вас є якась там іконка для вашого, я не знаю, для вашого додатку, іконка, яка там 16 на 16, і вона більше не буде. Тобто вам не треба її всюди ліпити, тобто в кожну платформу, а ви її зразу в одному місці зберігаєте, і ваш проект, тобто, ну, коли на стадії зборки ви можете перевіряти ці, вам буде зручніше підміняти якісь компоненти, тобто які реюзаються. От. Понял. Спасибо. И просто хотел добавить, что когда ты там упоминал о том, какие языки поддерживаешь, что есть порт на C-Sharp, он называется какого Sharp, и можно на шарпике писать. Так, там є таке. Насправді там досить великий перелік, тобто можна і на Lua писати. Ну, я просто в даному випадку я задів тільки ту частину, яка суміжна з iOS. От, і тому тільки, ну так. Так, iOS там теж підтримується. Ні, мається на увазі, в моїй презентації я просто зараз показую тільки iOS частину, і я не дуже дружу з C-Sharp, тому ось я його не задівав. Ні, я розумію, я просто сказав, що там хто вибирає і кому який язик ближче, що є і таке. Хорошо, спасибо. А, дякую. Привіт, мене чутно? Так, що ти? Таке маленьке питання, я просто ніколи не спрацював з спрайтами, я тебе побачив там картинку PNG-шку, ти там багато нарізаних, ну не нарізаних, а по якихось квадратиках висять ресурси. А можеш хоча б в двох словах сказати, як ти їх ліпив далі на мапу? Так, бо дерева я бачу, а як зв'язати оцей спрайт, координати цього малюнка, щоб вирізати його якось і приліпити на мапу? Он там камиш був чи що там? Як це працює взагалі? Окей, дивись, в нас є, тобто ми завантажуємо файлик, я вже показував це отут є, ми вказуємо А, тут, це всі яка велика, тулзіни. та в цій тулзі, та, ми завантажуємо, тобто у нас особливість, що ми маємо прив'язку, от якщо ми зараз подивимося, у нас тут є назви компонентів, бачиш, тут тилсети, це тобто назва файликів, які ми використовуємо, якщо ми зайдемо тут сеттінги є, отакі, ми зайдемо в сеттінги, і тут у нас є, от, пряма зв'язка, тобто де він лежить насправді, от. Source. От, бачиш, там ресурси, download, там cos, maps і terrain. От. Деякі ресурси, тут важливий нюанс є. Я рекомендую підбирати всі компоненти, які би були однакова ширина, типу, через те, щоб не виникало якихось проблем з рендерингом. Через те, що якщо вони різної величини, дуже часто виникає проблема, що пікселі розтягуються або навпаки вони блікають. Тобто я рекомендую всі компоненти, щоб були однакової величини, якщо ви, тобто, робите мапу, щоб нам не давати якийсь менший чи більший компонент, тобто щоб не було проблем, щоб OpenGL сам замість вас щось розтягував. От. Це моя така рекомендація. А стосовно того, як промалювати, наприклад, в тих тів якийсь камиш, та?
Я не знаю, чи він тут. Давай я пошукаю, але я не знаю, тут Тобто воно само вирізає, так, оці От дивись, ти просто клікаєш, от як браш. От, ти можеш зробити таку штуку, є теренці. От, і, наприклад, теренці, це вже чуть advanced технологія. Це коли ти вказуєш, що, наприклад, в тебе є певна область. Зараз я знайду. Знайду щось таке підходяще. Наприклад, це буде отут терейни хороші. Тобто, от в нас є терейн. От, в нас є, наприклад, земля. Не земля, а, перепрошую, трава. І ми хочемо додати новий компонент, який буде, по суті, що робити. Ми хочемо, щоб компонент створював... Ми малювали карту, дорожки, але при тому не бавились по піксельно, так як от в даному випадку тут я можу от поміняти зараз піксель, і він буде, бачиш, вже такий. Тобто, це незручно. Типу, бо кожен раз міняти, переставляти там якийсь піксель, ой, не попав не той, має бути ось цей, наприклад, піксель. І ти там переставляєш там, ой, сорі, знов не той. Там, я, сорі, початковий не був неправильний. Там, наприклад, секунду. Значить, у нас було це верхня незаповнена. Верхня незаповнена оце. От ми поміняли верхню незаповнену. І. Секунду. Ми поставили. Тут є рівні, типу, от ми бачиш. Відображаємо, от зараз у нас дороги. Оце рівень дороги. От ми зараз перепишемо. Тут на рівні. Секунду. Ясно. Це чорне, це яма, на рівні дороги, ми фотбор визначили. Якщо я зараз відміню оце. Тут видно, як відображаються ці ями. Тут я перевизначив, наприклад, цю частинку. Чи, наприклад, додав отут компонент, і він вже відображається. От, замість того, щоб так не малювати оце, є терейни. Ти додаєш отут штучку, додаєш тут новий терейн. Кажеш, наприклад, тут grass. Там, перепустимо. Додаєш тут об'єкт якийсь. От, в даному випадку наш grass. І вводиш контуром, що тобі треба. Секунду. Вводиш контуром, типу, тільки те, що рахуєш травою. От. І на основі того, що ти рахуєш травою, от як він має правильно обмальовувати контур. Секунду. Отак. Поспішаю чуть-чуть. От. Все. Оце я додав в grass. А тепер я натискаю close, вибираю тут terrain. І, наприклад, я створю зараз новий рівень, просто щоб ти бачив, наприклад, T-Layer. T-Layer, він буде поверх всього малюватись. І я, наприклад, вже хочу терейн малювати, який буде там малюватись поверх всього. Секунду. Ground. Grass. І ми можемо малювати, бачиш, і в нас вже малюється карта такого, тобто кастомізованого типу. Тобто, що воно за нас прораховує, як правильно оці повороти робити. І воно пробує адаптувати. От. Таким чином ми можемо писати свою карту, тобто не сильно мучачись, не сильно застрягаючи з вибором оцих кутиків, заокруглень і розв'язку самих шляхів, тобто як правильно це поєднувати між собою. От. Круто, дякую. Там я лінки ще добавлю, там в них якраз є це все хороше на відео продемонстровано. Таке питання, як в нього з анімованими тайлами? Наприклад, анімовану лаву зробити чи воду? Чи тут треба руками якось хендлити? Хороше питання. Анімовану лаву можна зробити, анімовані тайли можна зробити, тільки єдине, що їх треба буде потім адаптовувати, тобто також їх запускати як анімацію. Тобто, от. Раніше не всі супортили, тобто компоненти зараз я не дуже перевіряв, тобто чи вони супортять анімацію. Як саму анімацію на карті створити, ти можеш просто додавати, вибрати тайлсет, в ньому... Зараз, секунду... Tile Animation Editor. От. І ти хочеш, наприклад, лаву. У нас RPG Tilesets. Секунду. О, у нас є лава. Там якась, ну правда, не така, а може якусь раз. Знайдемо іншу, то, яка у нас однорідна. Ну, давай хай буде та лава, яку вже знайшли. Окей. Просто і десь тут поставимо, щоб вона не заважала нікому.
Значить, вибираємо цей компонент лави, в даному випадку цей. Вибираємо файл, view, tail animation editor. Секунду, я щось не клікнувся. А, от. Тут вибираємо в ньому, тепер ми вибираємо саме компонент нашу лаву. В даному випадку це оце, double click. Це кількість секунд, в якому ми хочемо, типу, щоб воно відображалось. Далі double click, наступний кадр. І наступний кадр. Так би мовити, це трошки поганий приклад, ну, але тим не менше. Якщо ми зараз плейсанемо цей, ви вже бачите, що вона вже мигає. Ну, тобто, я би краще показав це на цьому компоненті. А, і ще, до речі, якщо ви бачите, тут от якраз появляється така стрічка, кадр. Це означає, що це анімований компонент. Ось, значить, view. Animator, наприклад, ми покажемо краще на оцьому, тобто це більш такий деталізований, як тече лава. От, ми вибрали, тут ми можемо ставити затримку, наприклад, ми можемо ставити, щоб вона швидше текла, тоді ми маємо зменшити кількість нулів, наприклад, вона буде швидше текти. От, тобто кожен кадр, скільки він там мілісекунд буде показуватись. Ну, там є дещо, що незручно рендерити. Наприклад, є рекомендовано, щоб вони всі були однаково цього. Тоді нормально. Або ми можемо, наприклад, поставити більшу затримку, тоді вона буде дуже повільна. Тобто, от, якщо ми будемо поставити більшу затримку, тобто вона буде так дуже повільно міняти кадри. От. Бачиш? От. Ну, в даному випадку я звернуся до сотні, бо це найбільш стандартний. От. І клікнемо, наприклад, лаву. І все. І ми маємо анімовано. Як воно буде рендеритись вже на твоїй мапі, це вже залежить від того, чи двигун це підтримує, чи ні. Ось. Тобто, в даному випадку я не перевіряв анімацію на Cocos 2DX. На 2D він не працював. Дякую.